Вітаю! Традиційно у цей час в ефірі «Тема дня». У студії для вас працюють Інна Халеп, дякуємо за мову жестів Ганні Кириченко. І уряд спростив процес реєстрації безробітних у центрах зайнятості та процес виплати допомоги по безробіттю. Тож, як ці установи працюють під час карантину, будемо сьогодні говорити у нашій програмі. До нашої студії ми запрошували директора Запорізького міського центру зайнятості Олександра Матовицю. Через карантинні обмежувальні заходи він не зміг прийти до студії, тож ми записали з ним інтерв'ю через скайп-зв'язок. І будемо пропонувати сьогодні з ним відеоінтерв'ю. І я пропоную подивитися частину, от у яких умовах наразі працюють центри зайнятості у Запоріжжі. На період встановлення карантину обслуговування громадян і надання послуг служби зайнятості здійснюється дистанційно. Будь-якими засобами комунікації. Тобто або це телефонний зв'язок, або електронною поштою. От таким чином. Ну, веб-засобами. Як це зараз говорити сучасною мовою? Ну, тобто, а як вони надають документи, передають? Також? Ну, як от, документи передаються або людина, ну, або роботодавець, якщо це наш партнер і наш клієнт, або людина, вона може принести документи і кинути її на вході. Ми там організували робоче місце і поштову скриньку так звану, і людина може опустити будь-які папери і документи. І у нас там є виїмка в певні часи, і спеціалісти виймуть їх, оброблять і передзвонять, і скажуть результат. От чи збільшилася кількість безробітних у Запоріжжі і скільки з них претендує на одне робоче місце? Пропонуємо далі послухати інтерв'ю. Станом на 16.04, будемо порівнювати періоди, да? 19-го року. В місті Запоріжжі було зареєстровано 3657 осіб. А на цю ж дату 20-го року вже 5761. Що на 2104 особи більше. Так що така динаміка. Якщо хочете ще порівняти, то на початок року, тобто на 1.01, було 3806. Тобто можна сказати, що це, припустити, що це може бути пов'язано з карантином? Ну, звісно, річ з карантином, тому що цілий ряд підприємств або призупинили свою діяльність, або взагалі закрилися. Тому і люди повернулися з-за кордону, ну, тому такий рост. І в середньому десь до 300 чоловік звертаються до центрів зайнятості міста Запоріжжя. Ну, до центру зайнятості і його відділів. У нас не так, Запорізький міський центр зайнятості і три відділи по наданню соціальних послуг. Ну, чи змінилася структура безробітних у порівнянні з відповідним періодом минулого року, от за віковими групами, за професійними групами, які це групи зараз серед безробітних? Ну, на сьогоднішній день я вам можу сказати, що збільшилася кількість безробітних віком від 30 до 45 років. Збільшилася кількість майже в два рази безробітних, вивільнених з підприємств переробної промисловості, сфери торгівлі та охорони здоров'я. От, по таким напрямкам. Охорони здоров'я не знаєте, через які причини? Що? З охорони здоров'я, через які причини, не знаєте, збільшилося? Охорона здоров'я, тому що йде, я так розумію, реорганізація закладів охорони здоров'я. От іде їх реструктуризація, йде їх ущільнення. Ну, у нас дуже багато було наприкінці минулого року, на початку цього, повідомлень про ліквідацію закладів охорони здоров'я, але ну, це була реорганізація, вони приєднувались, об'єднувались. Ну, понятно, що при такій процедурі певна кількість персоналу увільняється.
Аби підсумувати, як таки стати на облік в умовах карантину до центрів зайнятості, я пропоную, давайте подивимося інфографіку. Інфографіку нам надав якраз і обласний центр зайнятості. Як подати документи до центру зайнятості онлайн під час карантину? Через емейл. Для цього на сайті служби зайнятості оберіть рубрику «Електронне подання документів» та ознайомтесь із загальною інформацією. Оберіть центр зайнятості, у якому ви плануєте перебувати на обліку як безробітний. Завантажте із сайту дві заяви, роздрукуйте їх та заповніть власноруч. Поставте підпис та відсканіть заяви. Для цього можна використати безкоштовні додатки на Play Market чи App Store. Перелік необхідних документів для реєстрації в центрі зайнятості тут. Відскануйте або сфотографуйте їх. Копії документів разом із заявами сформуйте в єдиний лист. Важливо, у темі листа зазначте ваше прізвище, ім'я по батькові. Надішліть лист на емейл обраного вами центру зайнятості. Адреси центрів зайнятості тут. Чекайте на відповідь від центру зайнятості щодо ухваленого рішення. Як подати документи до центру зайнятості онлайн під час карантину? Через скриньку для кореспонденції. Оберіть центр зайнятості, зручний для вашого обслуговування. У центрі зайнятості біля скриньки для кореспонденції розміщені форми заяв про надання статусу безробітного та про призначення виплати допомоги по безробіттю. Форми заяв також можна знайти та завантажити на сайті. Заповніть заяви особисто та підпишіть. Зберіть пакет документів, необхідних для реєстрації. Перелік документів тут. Зробіть копії документів. Заяви разом із копіями усіх документів складіть у файл і покладіть у скриньку для кореспонденції. Чекайте на відповідь від центру зайнятості щодо ухваленого рішення та тримайте зв'язок із вашим кар'єрним радником. Нагадуємо, що впродовж 10 днів після завершення карантину до центру зайнятості необхідно буде подати оригінали ваших документів. Я нагадаю, що сьогодні ми говоримо у темі дня про те, як отримати допомогу по безробіттю. І за допомогою скайп-зв'язку ми спілкувалися із директором Запорізького міського центру зайнятості Олександром Мотовицею. Давайте послухаємо його доповнення до цієї інфографіки. От, власне, як заповнювати анкети? Якщо це молода людина, яка закінчила навчання або в школі, або в вищому навчальному закладі і не має страхового стажу, то їй виплачується знов таки ж мінімальна допомога по безробіттю у розмірі 650 гривень, і вона виплачується терміном 180 календарних днів. Якщо людина працювала, все в неї нормально, то це 360 календарних днів. Людина передпенсійного віку, тобто 2 і менше років до настання пенсії, але ж треба ще враховувати і зміни до пенсійного законодавства. Не завжди вік, скажімо так, пенсійний дає право на пенсію, тому що не вистачає страхового стажу. І тут людина має, скажімо так, звернутися до органів пенсійного забезпечення, і вони скажуть, в якому віці вона може вийти на пенсію, отримувати. Вистачає тій страхового стажу або не вистачає. Ну, це компетенція органів пенсійного забезпечення. От. І тоді такій особі, якщо в неї залишається 2 і менше років до пенсії, їй плачується допомога по безробіттю протягом 720 днів. Тобто 2 терміни. 720 днів. Ну, таким чином. Любий наш клієнт, і ми надаємо цю інформацію, і тільки її вітаємо, коли людина сама активно займається і може перевірити якусь інформацію. Знов таки ж зайти на сайт Державної служби зайнятості, там є так званий калькулятор для розрахунку допомоги. От. Ну, він теж, як би так, приблизний, скажімо так, але ж певний, скажімо так, розуміння може дати, да? Тепер нарахування іде щотижня, але терміни виплати, як каже законодавство, це 30 календарних днів. Тобто, і якщо навіть людина зареєструвалася з 1.04, то
як трактує це законодавство, це виплати термін дії, яких ще не наступив. Тобто держави є, ну, фонду є. Термін, як правило, це при стабільному і ритмічному фінансуванні, це завжди було без яких затримок. На сьогоднішній день у нас по перше число всі виплати закриті. Я хочу нагадати, що під час засідання 29 березня цього року уряд ухвалив постанову про внесення змін до порядку реєстрації, перереєстрації безробітних та введення обліку осіб, які шукають роботу. На період дії карантину надання статусу безробітного відбуватиметься одразу після подання ним заяви, а допомога по безробіттю призначатиметься з першого дня після реєстрації. От, а тим часом соціологічна група «Рейтинг» провела опитування протягом 10-12 квітня цього рік. Називається «Україна на карантині. Моніторинг суспільних настроїв». Пропоную подивитися частину цих досліджень, які стосуються економічного забезпечення та працевлаштування населення. Результати опитувань, проведених соціологічною групою «Рейтинг» протягом 10-12 квітня 2020 року, продемонстрували, що 51% опитаних вважають, що економічне становище їхньої сім'ї погіршилося за останні півроку, 42% вважають, що воно не змінилося, 6% побачили покращення. При цьому, оцінюючи зміни в фінансовій ситуації у близькій перспективі, 61% зазначили про погіршення протягом останнього місяця. 35% сказали, що не відчули змін. Лише 3% говорили про покращення. Більш песимістичними в своїх оцінках були старші та бідніші респонденти. Говорячи про економічні перспективи країни в найближчі півроку, 68% вважають, що ситуація погіршиться, 13% не зміниться, 9% передбачають покращення. Серед тих, хто мав роботу до запровадження карантину, 40% зазначили, що продовжують працювати в звичному режимі після запровадження обмежень. 23% працюють дистанційно, 11% пішли у відпустку, 18% перебувають у відпустці за власним бажанням і 8% втратили роботу. 55% опитаних зазначили, що їхніх заощаджень за умови припинення отримання доходів – вистачить менше, ніж на місяць. 17% зазначили, що їм вистачить збережень на термін до 2 місяців, 8% – до 3 місяців, 9% – до півроку і більше. Водночас 82% заявили, що почали економити кошти під час карантину, 16% зазначили, що не роблять цього. Останніх більше серед чоловіків та більш забезпечених громадян. Сьогодні ми говоримо про те, як отримати допомогу по безробіттю, як працюють центри зайнятості в умовах карантину. Спілкувалися за допомогою скайп-зв'язку з Олександром Матовицею, директором Запорізького міського центру зайнятості, і його поради, як тримати зв'язок із спеціалістами центрів зайнятості після того, як громадянин надіслав свою анкету або поштою, або за допомогою електронних сервісів. Давайте послухаємо. Я так розумію, що після закінчення цієї ситуації людина прийде вже на прийом особисто, як це було раніше, до свого фахівця, до свого спеціаліста, і прийде з оригіналами документів, все буде звірено. І тоді, але зразу хочу попередити наших клієнтів, що вони несуть персональну відповідальність, причому і кримінальну в тому числі, за подання правдивої інформації. Більше того, якщо людині буде нарахована і виплачена допомога по безробіттю. А далі вже фахівці теж засобами електронної комунікації перевірять певну інформацію, якщо доступ до неї є. Це в державному реєстрі, з пенсійним фондом, обмін, там, нарахування, там, страховий стаж і таке інше. От. І ще одне прохання до наших клієнтів –
Якщо ви вказуєте номер мобільного телефону, і наш спеціаліст вам передзвонить, беріть, будь ласка, якщо це вам незнайомий навіть номер, піднімайте трубочку, бо через тиждень передзвонюють і кажуть, я подав документи, а мені ніхто не подзвонив. Ви мені казали, що мені передзвонять і скажуть. Я кажу, ну так, от я дивлюся вашу справу, на ній відмітка стоїть, що дзвонили два рази, ви не взяли трубочку. Так номер же не знакомий. Ну, то ж, да. Тому беріть, якщо хочете, або там же на сайті є всі контактні телефони, дзвоніть, передзвоніть на наступний на день і поцікавтеся, пройшли ваші документи, не пройшли, зареєстровані, не зареєстровані, і який результат. А зараз реєстрація в той же день, так? Не на сьомий день, як було раніше. От. Да, цією спрощеною процедурою реєстрації прийнято рішення про те, що і статус безробітного, і допомога по безробіттю призначаються в перший день реєстрації, незалежно від того, чи є підходяща робота, чи її нема. Ну, от. Але ж виплата допомоги буде здійснюватися після того, як буде обмін відповідний і будуть реквізити банку надані нашим клієнтам, куди йому перераховувати. На сьогоднішній день розрахунки йдуть також, як і йшли, але треба розуміти, що це звучить, що нарахування, підкреслюю, це не виплата, а нарахування здійснюється з першого дня. І всі, хто до нас звернулися, всім допомога нарахована. Частині вона виплачена, частині ні. Це залежить від фінансування, яке надходить з фонду. Розмір тут суто чисто індивідуальний для кожної особи, яка зареєстрована в службі зайнятості. Це залежить від страхового стажу, залежить від заробітної плати і таке інше. Значить, ну, щоб було зрозуміло, значить, мінімальний розмір допомоги по безробіттю складає 650 гривень. Це для людей, які або не мали взагалі страхового стажу, або колись мали, але вже його, скажімо так, втратили, бо давно не працювали більше року і двох і так далі, не працювали офіційно. Внески страхові не сплачувались, тобто страхового стажу в людини немає. Ну, тобто, то спеціаліст в кожному разі там є процедура прописана, законодавчо визначена, яким чином нараховується для кожної людини індивідуально. От, власне, які вакансії пропонує центр зайнятості, яка зарплатня в середньому пропонується і чим може допомогти? Давайте послухаємо далі. Прошу, Олександр Митовиця. На сьогоднішній день у нас мало, звісно, але є 42 підприємства, ну, підприємства, організації, установи. Подали, і поки що є у нас 143 вакансії. Звісно, це дуже мало в порівнянні з нормальними часами, коли у нас і по півтори, і по дві тисячі, а три тисячі було, скажімо так, да? От, безробітних. То повинен, ну, треба відмітити, що з цих 143 вакансій 75 з них це для осіб з інвалідністю. Тобто ви знаєте, що законодавство зобов'язує роботодавця створювати і тримати не менше 4%. В іншому разі вони сплачують санкції фонду інвалідів. Тому ці вакансії от. І от, а ті, що залишилися, вони, а, ну ще з них ще 19 поза межами. Так що от складіть 75 плюс 19 і мінус 143. То поза межами, те, що... це що мається на увазі поза межами? А? Поза межами це що мається на увазі? Є роботодавці, які зареєстровані в Запоріжжі, мають офіс тут, але пропонують роботу на виїзді в інших областях, в іншій місцевості. Ну, вахтовим методом і таке інше. Різні варіанти є. А які це професії взагалі зараз пропонуються і який рівень зарплатні? Найбільш, скажімо так, ну, щоб їх не розпорошувати, да, по групам вам,
Ну, це, як завжди, це продавці, скажімо, продавці-консультанти, касири торгівельного залу. Тобто все, що стосується торгівлі. Другий такий більш-менш великий сегмент – це бухгалтери. Теж різні. Просто бухгалтер, там, головний бухгалтер. Там. Ну, там, як правило, завжди є певні вимоги. Тобто знання певних програм, знання певної там, систем, знання там, або вміння працювати з бюджетом, або навпаки, вміння там, з іншими якимись напрямками працювати. Тобто тут таке. І робітничі професії. Це і слюсарі всіх профілів, станочники, ну, такі, зварники, ну, робочі професії. А рівень зарплатні який, от по професіях? Що? Рівень зарплатні який пропонується зараз? Зарплатні, ну, я вам хочу сказати, що робітничі – це від, скажімо так, 6 до 10-12 тисяч, десь так. От є в будівництві 15, ну це там такі єдиничні, тобто це якщо казати там середньому, то це так десь 6-10 тисяч. От, якщо говорити про бухгалтерів, ну це десь також десь 5-10 тисяч. Якось так. Якщо працівники торгівлі, ви казали, пропонують? Торгівля? Ну, я вам скажу так, від мінімалки 4723 до 8, скажімо, 7,5-8 тисяч. Теж в залежності від, скажімо, місця роботи. І ще хотів би проінформувати наших клієнтів, які хочуть звернутися до служби зайнятості, що документи як особисто, так і електронною поштою, значить, треба подавати в робочі дні, в робочий час. В іншому випадку вони будуть розглянуті і оброблені на наступний робочий день. Тобто, якщо я для чого це веду, у нас попереду Великодні свята, це три вихідних, да? Субота, неділя і понеділок. Тому, якщо ви навіть і відправите електронну пошту, вам буде скучно, нічим буде зайнятися, то її роздрукують і цю скриньку подивляться тільки не раніше, ніж 21 числа. Повинен відмітити, що на сьогоднішній день програми, всі активні програми, на жаль, фінансово припинені їх фінансування. Тобто це і виплата одноразової допомоги по безробіттю для організації власної справи, це і ваучери, які ми пропонували громадянам, досягшим віку 45+, так званих, да? Більше 45 років, для підвищення свого освітнього рівня. Навчання всіляке. От. Але можу сказати, що на сьогодні можливо компенсація, ну це роботодавцю, значить, підприємству, значить, по частковому безробіттю. Тобто, якщо підприємство частково призупиняє, відправляє своїх людей на часткове безробіття, да? Тобто, ну, продовжує виплачувати там, певні суми, як то законодавством оговорено, дві треті, да? Або, може, там, призупиняє взагалі, зупиняє виробництво. Ну, от, ну, там є цілий ряд умов, і тому за більш детальну інформацію, тобто, і можна отримати так звану допомогу по частковому безробіттю. Тому, я ж кажу, ну, там багато передумов і всіляких обмежень, тому за більш детальну інформацію я рекомендую роботодавцям звертатися до нашого відділу взаємодії з роботодавцями за телефоном 284-93-66. Люди, які оформлені як ФОП, приватні підприємці, вони також можуть звертатися до центрів зайнятості?
звертатися з якого питання? Або отримати допомогу по безробіттю. Яку допомогу? По безробіттю чи ні? Безробіттю, ні. Тільки в тому випадку, якщо людина припинить свою підприємницьку діяльність і її буде виключено з державного реєстру як фізичну особу підприємця. В тих інших випадках вона буде залишатися самозайнятою особою. І не нашим клієнтом в частині допомоги по безробіттю. Всі інші, так, да, моменти, але а це ні. Також саме не можуть претендувати на допомогу і люди, які з переднім питання обговорювали з вами, да, які вимушено пішли там або на часткове безробіття, або вимушену відпустку, або, але вони не розірвали свої трудові відносини з роботодавцем. Тобто вони теж вважаються ще зайнятими особами. І хочу звернути їх увагу і порекомендувати, якщо мені, так сказати, це буде дозволено свою думку сказати. Я рекомендував в даний час не розривати трудових відносин з роботодавцем, тому що невідомо, що буде після закінчення цього всього. Роботу зараз втратити легко, знайти буде важко. Директор Запорізького міського центру зайнятості говорили про те, як оформити допомогу по безробіттю, про те, як працюють центри зайнятості в умовах карантину. Наразі будемо прощатися, залишайтеся із Суспільним.